Він показує, що ось тут вони грають в бочу. Робіть величезні штрафи. Два. Все. Ну, не потрібно буде оцих заходів. Всім привіт, мене звати Юля, я зараз мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Зараз приїхала в Подгорицю, тому що треба забирати результати сканера. Ось яка я молодець, я в поїзді з'їла цілу коробку картоплі з огірками. Забирати аналізи можна лише з 2 до 5, а я приїхала поїздом 6 ранку. Зазвичай я тако монтую відео, закидаю, а потім починаю збиратися. І це завжди така гонка, це просто неймовірно. Думаю, так все, Юля, пізніше вийде відео, нічого страшного, але ти не будеш як ненормально бігти на поїзд. Тому я сьогодні встала, приготувала ці пиріжки, їх знову завезли в магазин. Але вони цього разу не такі вже солодкі, ви знаєте, є вишня, але вона така кисленька трішки. Зварила картоплю, ну, тобто я все поставила, звичайно, це не замішувала. І швиденько в душ. І тако сижу, їм пиріжка, монтую відео. І така 6.02. Я думаю, Юля, ти не нафарбована, ти наполовину гола. Як це в тебе вийшло, що ти знову женешся? Реально до поїзду вибігла в футболці, в сорочці. І ця кофта просто наверх була накинута на плечі. З сміттям в руках, тому що там смітники в нас стоять. Ми нормально. От ти якось мала трішечки раніше зібратися, але все нормально, встигла. Дофарбовувалася вже в поїзді, цілу коробочку все ж з'їла ж картоплі. Бо я почистила така все, думаю, зараз поїм. 6.02. Бігом. Чесно, я прибігла, я буквально через хвилини 3 приїхав поїзд. Тобто до такої. Ну, мені бігти до поїзду 4 хвилини. У мене позавчора вспухла щука. Я розумію, що в мене болить зуб. Можливо, він і раніше вже болів. Але через те, що я кожен день п'ю ібупрофен. І я цього не відчувала. А це я на 2 години пізніше випила, чи на 3. І я думаю, ну все. Був якийсь одна таблетка антибіотика. Я її бабахнула, думаю, ну, піду до наших лікарів, щоб вони мені виписали. Приходжу я вчора. Державних нема зубних лікарів чомусь. Як так може бути, що державних нема? Тут, ну, в будь-якій країні є державні лікарі. Я не кажу, щоб нам безкоштовно ставили якісь там, не знаю, коронки чи ще щось. Ну просто якщо швидка, ну, гостра біль, то хоча б антибіотик виписати. Ні, нема державних лікарів тут. Ну я пішла в приватну. Вона каже, треба зробити знімок. Я кажу, слухайте, випишіть мені просто антибіотики. Ну, я завтра їду в лікарню, там, де мені повністю будуть робити знімок. Тому що мені все рівно треба його робити. Мені треба вже починати ці імпланти вставляти. Ну, давайте місцевий за 10 євро, а такі великі за 30. Каже, ну, він вам і за 30 пригодиться. Я розумію, що, можливо, цей лікар, якого я буду ставити імпланти, він зробить точно такий самий знімок за 30 євро. Але це вже буде, ну, він лікує, він не робить знімок. Ну, це, мені здається, логічно. О, якби. А 10 євро за те, що виписали антибіотики, ну, ми ж не знаємо, які вам треба. Стандартні. Не знаю, мені в Туреччині скільки було, одинаково виписували. Чим там може відрізняти? Зняти запалення. Можливо, хтось скаже, Юля, ну це нормально, якщо ти приходиш, роблять огляд, роблять знімок, ти маєш за це заплатити гроші. Я з вами згідна. Просто я звикла, що в Туреччині такого не було. Ти приходиш, роблять огляд, тобі роблять знімок, виписують антибіотики, це все безкоштовно. Можливо, не всюди. Я не скажу, що турки дуже добре лічать зуби. Ні. Один вирвав зуб, так що там частинка залишилась, і, можливо, якраз вона і запалення дає. Другий хотів кісту лікувати, хоча він бачив, що там кіста. Тому я це не хвалю. Але я кажу, як завжди, якісь плюси, якісь мінуси. Ось. І тому я вирішила, можна було на 9.25 поїхати, приїхати якраз до зубного. Але я думаю, не так мені подобається ця церква, знаєте, Святого Георгія, Подгориці. Я просто, якщо йти на поїзд на 9.25, я в свою не встигаю. Тобто я просто не добіжу до поїзду. А тут я все-таки встигаю на службу, ще щось познімаю вам в Подгориці, тому що я коли завжди сюди приїжджаю, кудись лечу. А так в мене буде до 12, 3 години вільних. Пишіть, що вас цікавить взагалі в коментарях.
що ви хотіли, щоб я показала на каналі. Тому що ну, я на свій розсуд вам показую. А можливо, у вас якісь є запитання конкретні. Я знаю, по нерухомості люди запитують там новобудовок, скільки коштують, було таке запитання. Звичайно, залежить все від міста, те, що ближче до моря, дорожче, те, що далі буде дешевше. Будуть по дорозі зустрічатись якісь будівельні фірми, я буду запитувати. В Подгорищі лише дві церкви проводять кожен день літургію. Це ось Святого Георгія і Христове Воскресіння. Вона трішки далі від ЖД вокзалу, тому я не встигаю туди. Побачимо, чи є сьогодні служба, не знаю. Через те, що зараз Великий Піст, літургія проводиться лише в середу, п'ятницю, суботу, неділю. І я, в принципі, це знала. Я думала, в четвер, напевно, нічого не буде. Так, ченці читають. Я вирішила поставити свічки, написати записки і йду щось вам знімати. Але все рівно зранку зайти в церкву було дуже приємно. Бачите, трошки стухла, але все рівно видно, що напухла щока. І болить, я просто відчуваю, що вона болить. Це ібупрофеном 600 мг закидуюсь, щоб мені не дуже боліло. Напроти церкви є от такі ворота, і люди йдуть туди-сюди. Я думаю, можу зайти подивитися, що там цікаве таке. Ось такий собі доволі великий парк. Трішки походимо, так? Да? Я так розумію, що ми ось тут з вами знаходимось. Ось церква Святого Георгія. І отак ми потопаємо. Гориця, парк Шума. Шума. Відразу можна попити водички. Ласка, для спортсменів. Або помити руки, не знаю, не перевіряла люди. Не можу вам казати, там не написано, що можна пити. З самого раночку, так я вам скажу, доволі багато людей, коли я йшла в церкву, туди-сюди ходили. Відразу з лівої сторони ресторанчик. А що, вони зараз працюють чи що? Всередині таке собі непогане приміщення, музика на всю. Можна почитати газети, спорт. Можливо, тут футбольні матчі дивляться. Бачу один телевізор, другий маленький, камін, ще третій телевізор. Я думаю, так, це футбольний такий собі ресторанчик. Це прикол. Газети. Ну, тут я не знаю, чи зручно ставити щось. Я не думаю, що щось ставлять. Але можна постояти. Він показує, що ось тут вони грають в бочу. Я кажу, ви футбольний клуб? Він каже, ні. Тут грають у бочу. Вони працюють кожен день з 8 ранку до 12 ночі. But where? Here. You take the table, yeah? Yes. Вони забирають столи і грають у бочу. Уявляєте, ресторан, кафе, де грають в бочу. Я звикла, що грають в бочу, тому що в турецьких готелях це постійно і всюди, і люди дуже люблять це. Але я не бачила тут. Тобто 8 ранку ви прийдете, тут же буде офіціант, він вам щось приготує. Зараз я подивлюся меню, мені цікаво. І так гарно тут. Я так розумію, що це закривається, якщо що. В них немає звичайного меню, можна діджитал подивитися. Називається «Клаб Бочара». А з другої сторони цієї будівлі, ось, будь ласка, якийсь комітет знаходиться. Сподобалась мені атмосфера в кафешці. Так приємно, так, знаєте, все підібрано. Квіточки, якісь різнокольорові скатертинки, крісла зібрані звідусіль. Здається, ой-ой, не в стилі, ні в чому, але якось так приємно, не знаю, з душою. Пташки просто заливаються. Дуже класно, практично посередині міста. Такий гарний парк. Так пташки співають. Тобто можна піти погуляти собі, подихати свіжим повітрям. Знаєте, не так дерева в рядочок, всі маленькі. Вже фотосинтез там взагалі забули, що таке. А тут прям такий, як ліс, справжній ліс. Ну, дорога добре, добре, дорога такої в лісі немає. Це проблема всієї Чорногорії,
просто неймовірно. І відбуваються заходи, і дуже багато. Тобто люди ходять, збирають сміття. Але мені здається, просто потрібно забрати причину, правильно, а не очищувати наслідки. Поставте більше смітників, раз. Зробіть величезні штрафи, два. Все. Ну, не потрібно буде оцих заходів робити, щоб люди ходили, збирали. Одні кидають, другі збирають. Ну, це можна дуже довго розтягувати, нічого не зміниться. Абсолютно нічого. Ті, що кидали, вони такі будуть кидати. Зробіть штрафи, як в інших країнах. Юля, ти зла? Та не зла я. Ну, просто вирішиться відразу проблема і все. Всюди стоять камери. Всюди. У всьому світі. В будь-якій точці є камера. Для чого, якщо щось відбувається, щоб через супутник побачити, що відбулося? Звичайно, ви їх не бачите. Якщо хтось думає, що заклеїть в телефоні оцю камеру, то ви помиляєтесь. Кожен ваш рух можна відслідкувати спокійно через супутник, якщо це комусь треба буде реально. Повірте, це нікому не треба. Тому не придумуйте собі нічого. Але все, пару штрафів. І я думаю, люди тільки так перестали б сміття кидати. Мені дуже подобається Чорногорія, знаєте чим? Що тут залишають цю всю природу, не лише в парках. От де б не було ці квіти всюди. Це так класно. До речі, таких я не бачила. Пишіть, скажіть, хто це, що це. Хто знає, як це називають. Чорненькі з жовтими дзьобочками. Бачите такі пташки? Я думаю, що це ворона. І я в кваторі, коли знімала, кажу, це ворони. А мені дівчинка дзвонить, каже, Юля, це не ворони, напевно. Ну хіба, що вони десь переплили на кораблях, тому що так, Чорногорія навколо закрита горами, і вони не можуть перелетіти ці гори. Тут немає ворон в Чорногорії. Можливо, ну, на кораблях якось перепливли. А так ні, самі точно ні. Отворено з 9 до 7 зимою і осінню, і з 8 до 9 літо і весна. А що там має бути таке? Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, виконання всіх ваших самих класних, добрих бажань і перемогу Україні та Ізраїлю. Цілую вас!